Всім привіт з Одеси. Ми на привозі Люби. Люба, доброго дня! Нічого собі у вас сьогодні того товару. Як на базарі, прямо. Так, є у нас солоніна, є сальона, є сирив'ялина з паприкою і сальона з горчицею і чорним перцем. 280 гривень за кілограм будь-яка солонина. Так, що тут у нас? Чорний перець, так? Да? Так, із горчичкою. Так, да, видно горчичку. Так, тут паприка. Тут паприка. Дивіться, паприка. І звичайна сальона солоніна. Це чисто солена, так? Так, ось така. 283. Так, всім доброго дня, доброго. Пишіть, хто звідки, з якого міста дивитесь, бо це в нас Одеса привоз. Так, а сало? Сало 240. Це так. Таке сало, як масло. І таке сало, дивіться. Масло. Дивіться, яке сало. Сальце, м'ясце, вітамін С. Це все до Люби, так? Да? Так, всі до мене. Так, всім привіт, всім привіт. Так, да, супер, дивіться, ще раз вам покажу. От, от Люба щойно розрізала, ви самі бачили. Ні, в мене руки зайняті. Ага. Ні, а ну може десь положити, тільки... Так, таке сало 240. А як на Львів передати? А дивіться, Люба, ви передаєте на Львів? Відправляю новою поштою, звісно, можу сама на крилях любви вам привезти. Дивіться, Люба, який номер телефону? 095-736-58-75. Люба. Пишіть у вайбер мені обов'язково. Що точно? Так, закріпіть. Так, ну всі тапаємо, тапаємо по екранчику. Давайте, 1000 лайків і показую далі. А тут у Люби дивіться, скільки всього. Того давайте. А поки дивимось на сало і тапаємо. Тапаємо по салу, а так тап. Хто б зараз би попробував теж. На крилах, так, да, на крилах. Мілано. Віталію прям, так? Да? Так, ну Люба відправляє за кордон. Якось там, так, да? Якісь країни. Так, да, я відправляю Німеччина, Чехія, Польща, Швеція, Швейцарія. Нідерланди. Іспанія, Італія, Нідерланди. Ну, в принципі, вроді би все. Там можете написати. А, Франція. Франція? Тому пишіть на вайбер, я не їм сало. Ну, а хтось їсть. Так, і дивіться, солонінку вже показала вам солоніночку. 280 солоніночка. Світік, не хвилюйтеся. Люба в определені дні передає і все вам дойде. Так, Люба, що там? З часничком, так? Сало, да? Часником 260 гривень. Воно таке пахнюче. Це що по 240, так? Да, то саме, що по 240 сало. Дивіться, як я його ріжу, як масло. Угу. Давайте світ. Так, а ну видно вам буде це сало чи не видно? Дякую, що ділитесь, дякую за подаруночки, мені приємно, дякую всім. Клас. Угу. М'якеньке. Давайте ще солоніну. Ні, солоніну. Я ще часнику наїмся, а потім буду по привозу ходити. Так, ну як його показати? Показує вам чи не показує? Ось дивіться, з прослоєчками м'ясо, сало, м'ясо. Є такі кусочки більш сальні, більш м'ясні, да, Люб? Так, да, тут можна вибрати. Ви приходите і кажете, мені треба більше м'яса, я вам даю більше м'яса. Треба більше сала, вибираємо більше сала. Угу. Ця солоніна по 300 гривень за кілограм. Кстати, не як жувачка. От я тільки що його і не жувала. Нормальна солонінка, прикольна. Світік, не хвилюйтесь. Ви пишете Любі, не хвилюєтесь. Вам все, доставочка прийде. Так, Люба, там скільки? 1000 гривень мінімальне замовлення, по я чула. В Україні так, 1000 гривень. А за кордон можна і на 100 гривень? Ні, за кордон можна на 100 доларів. Розрахунок на PayPal. Якщо немає української карти, можна перекатати мені через PayPal. Того нема ніяких проблем. Кавою міцною, з мятою, не чути чеснока. Я каву не п'ю. Лінда, я каву не п'ю. Азербайджан. Доброго ранку, Дімон Цар. Доброго ранку. Так, що ще показати? А ну пишіть, що вам за...
Що вам показати з цього асортименту? Я хочу солоніну. Любі, пишете на Viber і все відправляється. Як замовити? Люба, номер телефону? 095-736-58-75. Запомнили чи ні? Хто записав? Дивіться, оце я йду, йду. Тут у Люби 4 стола, 4 стола. Так, беріть ручку, зараз продиктуємо. О, це що? Ми розріжемо. Дивіться. Запечений батьйовок. О, який він смачний. Я ж сюди чую цей, Боже. Це все мені? Він такий м'ясний. Це все мені? Боже, він дуже смачний, так. Да. Ну, Люба, дивіться, а цей подчерьовок класний, ще такий рулетик, да, Люба, є? Так, рулет, походить. 350 сервілатів. Такий рулет, дивіться. Свинина, да? Так, і подчерьовок, і рулетик, все свинина. Тіхто, смотри, давайте. Даже дивіться, пенсіонери тік-ток дивляться. Да, молодці! Молодці, дивляться тік-ток. Свет, в мене є колбаска нова. Запечена телятина. Так, Люба, ну, телефон візьміть і покажіть, походіть. Мені треба малому. Так, зараз вам покажу колбаску. Ось така запечена. Це чиста телятина, ось вона в розрізі. Тут чисте м'ясо. Потім є свинина з телятиною, ось така, і є ще чиста свинина. Всі колбаски я вакуумую перед відправочкою, тому можете замовляти. І давайте вам ще покажу, що є у мене з копчених колбасок. Це свинина, рублена кусочками, є телятина. Вітання з Одещини. І є ще ось така смесь свининка з телятиною. Вся колбаса по 350 гривень за кілограм. І копчена, і ось така запечена. То любить кров'янку. Дякую. Кров'яночка. Ось така. У нас роблять її без гречки. Печіночка, сало, кров. 160 гривень за кілограм. Це запечена. А є ще варена. Тут більше печінки. Далі. Зільць язиковий. Чистий язичок. 300 гривень за кілограм. Світочка, даю вам телефон. Трошки розказала. Так, видно добре, товар суперовий, просто супер. Привіт з Полтавщини, привіт, всім привіт, всім привіт, всім привіт. Тапаємо по екранчику, давайте, давайте, 5 тисяч лайків, йдемо далі. Кров'яночку, а сало, йдемо на сало, йдемо. Йдемо на сало, давайте, тапаємо по екранчику. Давайте ще таке покажемо. Печерьовок варений в автоклаві з чесником і з перцем. 320 гривень за кілограм. Він м'ягесенький теж, приправлений спеціями і ароматний. От, показую, якщо видно, в розрізі. Є балик. Є балик. Є, який треба, ми ж не знаємо. Ну, у нас є копчений абрикосою, копчений вишенькою, запечений. І є ще баличок сировялений. Такий. Ще є шия сировялена. А шия в яку ціну? 550 гривень за кілограм. І біточок вялений, і шия, і філеєчка. Угу. Так, диктуємо номерок. 095-736-58-75. Люба. Це пишіть у Viber. Ні, дивіться, обзор буде чисто, зараз по м'язку я покажу і виключуся. Поки хочу показати м'ясо, бо питають, покажи, покажи асортимент. Так, отакі груші ще, дивіться, грушка. Так, грушка у нас запакована, є. Дивіться, все, да, в такому вона вакуумі. Прям класна, її можна брати на подарок, вона мало того, що вкусна, так вона ще гарно запакована. 600 гривень за кілограм, це свинінка з телятиною, з вяленими томатами і з прованськими травами. Такі о, груші, тут індейка. Так,
Лікарська 300 гривень. Дивіться, вареночка уся, сосиски, сарделі, без різниці що, 300 гривень кілограм. Оплата на карту, зразу оплата і вам відправляють. Ось таке сало, дивіться, сало. Жіночка бере. Кріс, дякую, привіт. Всім привіт. Ось таке сало, 240 гривень. Сьогодні прям дуже багато, я зранку прийшла, Люба все виклала. Солонінка. Така солонінка з вяленими томатами, даже ось їх видно, дивіться. Така солонінка з перчиком. Так, де мій телефон? З перчиком і з гарчицею, видно. Це сировяліна, сировяліна, а це чисто солена. Ось така солена. Дякую за... Да, солонінка. Дякую за подаруночки, дякую. Тапаємо по екранчику. Так, йдемо. 5 тисяч лайків хоча б. Хоча б 5 тисяч лайків. Покажу вам колбаски. Колбасок тут взагалі теж. Дивіться, який асортимент сировяліних колбас. Каніна, качка. Це щось уже, дивіться. Кролік з клюквою, мабуть. Є з фісташкою, є з гранатовим соку. Качка. Ось фісташка. Це якась салямі, я не пам'ятаю тут. Да, ви посеревяліні, да, колбаски? Я да. Каніна, он, а що то щось теж щось така цікава. Українська, мабуть. Так, що вам дати жити посухеньки, ви будете салом чи без? Ну, звісно, салом, тільки... Да. Давайте. Конечно, салом, це сухенька. 280 солонина. Колбаски по 600. Одна колбаска десь 120-160 гривень. Смотря яка колбаска. А така ось, наприклад, гривень 140 буде. Більші гривень 200, як такі товстенькі. Паша, приходьте. Любі, привіт від Паші. Паша йде до вас. Не знаю, який Паша. Не можна показувати номера телефонів. Пишіть, беріть ручку, зараз продиктую. Зараз я візьму ручку, продиктую вам. 0-095-735-58-75. Да, солонина ще знаком є, 300 гривень. Показувала спочатку, зараз люди. Місто Одеса. Солонінка ось. 150 гривень. Ну так, я ж не знаю, Паша. Ви Пашу знаєте? Завжди купує у вас. Вас навіть я не можу показати, бо у вас аватарка, це ж не ви на аватарці. Як прийдете сьогодні, скажіть, я Паша, вона з вами познайомиться. Дивіться, сировяліні, термін зберігання 4 місяці. Оці всі, оці 4 місяці термін зберігання. Ну, отакі за, як, запечені, це, звісно, термін зберігання невеличкий. 147. Дивіться, є ребрышки, 230 гривень. Хто любить ребрышки, можна теж замовляти. 230 гривень кілограм. Ви пишіть Любі на Viber, вона вам скине відео з обзорами усіх цін, усієї продукції, яка в неї є. В неї тут великі холодильники у нас стоять, вся продукція в холодильниках. Вам відправиться, все запакується, і ввечері Люба відправляє, зранку ви все отримаєте. Місто Одеса. Ну, а хто з Одеси, приходьте, попробуєте, виберете. Можна от попробувати і біточок, і баличок, і колбаску. Ой, пахне так, дивіться, які колбаски, і з клюквою, і ось такі, дивіться, з кусками м'яса. Тут є якісь наполовину, м'яско, колбаска. Оця чорненька по 350 салями. За кордон Люба відправляє, пишіть їй на Viber, вона вам скаже. Слоєчка.
650 гривень слоєчко. Це в Закарпатті робили. І срок годності у неї до 8 місяця. До серпня, так? Угу. Що там, сало і м'ясо, так? Да? Так. От така слоєчка. Ціленький. А от він же відрізаний, чи він майже однаковий? Хочете цей різаний? Давайте, вони той невеличкий, так. Да. Всім привіт з Одеси, ми на привозі. Сало, солоніна від Любки. Від Любки, кажу. Боже, від Люби. Від Любочки нашої. Зараз вам покажу, блін. Так, ось це сало. Казанчик. Пробувати. Є страканіни. Так, є каніна. Кроліка вам з клюквою чи з фісташечкою? З фісташечкою. Давайте спробуємо. Дайте, а дайте я попробую. Це щось нове, типа, да? Да. Новинка, дивіться, клюква. Даю цвінташечкою. Ні, не надо. Одну палочку. І... Угу. В'ялена колбаска. Пожалуйста, каніни попробуємо. Отаке сало є, воно каніна не солене. Є така сочна. Ось, дивіться, показую вам. Це попробуйте каніну. Ось. Це каніна. Це вялина, так? Да? Так. Да. Вялина каніна, дивіться, канінка. І давайте каніну. Дуже одну паличку. Да. Ні, дивіться, солонина тільки є з перцем. З перцем. І з часником є сало. А сало просто солене. Угу. Варьоночка по 300, так? Да? 300 гривень, два віда. Телятина, свинина з телятиною, є сосиски, натуральні кусочки, краснодарська. Давати 300 гривень, чиста телятина, є сардельки телячі з сливочками і є сардельки телятина з сиром. Угу, і з сиром навіть є. 300 гривень, любі. Так, ну що, все вам показали, якісь пенсіонери прийшли, беруть телятину, варьоночку. Зараз покажу рулетик, зараз. Він обалденний. Ми раз зняли ролик про нього, так Люба каже, прийшли. Всі приходили за рулетом. Привіт, зумані, привіт. Ось цей рулетик, дивіться, ось. З часничком, дивіться, весь в спеціях такий, дивіться. Це він чи ні? Ну, пишіть. Ой. Скільки там? 18 минут. Ні, пенсіонери купили колбаски, дивіться, купили колбаски і кроліка купили. Ні-ні-ні, пенсіонери купують, балують себе вкусняшками. Так. Да. Так, Люба, ще раз вас, ну, ваш номерок. 95-736-58-75. Да. Пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня. Все, Любаш, пока-пока. До свидання. 120.